А далі будемо говорити про роботу Верховної Ради України, то що підтримували українські парламентарі. Про це говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Оксана Савчук, народна депутатка України. Пані Оксано, слава Україні! Раді бачити вас. Героям слава, вітаю вас. Отож, минулого тижня після понад 11 годин розгляду правок парламент проголосував у цілому збільшення видатків держбюджету 2023 року на 322,6 мільярда гривень. Розгляд поправок, які надійшли під час підготовки змін до державного кошторису на цей рік до другого читання, затягнувся у четвер аж до пізньої ночі. І, пані Оксано, пропоную далі трішечки більше по саме головним таким збільшенням, так, за що голосували українські парламентарі. Перше – це Міністерство оборони, збільшення на 211 мільярдів гривень. Чим пояснювали таку суму? Так, якщо по цифрах, давайте так по черзі. Дійсно, для того розпочнемо з самого основного документа, в який ми зайшли і дуже довго працювали. Він сьогодні ключовий. Це є перегляд державного бюджету на 2023 рік. Трішки внесу ясність, тому що, можливо, хтось думає, що ми прийняли новий державний бюджет. Ні, ми в першому читанні розглянули державний бюджет, а це ми вносили зміни в цьогорічний існуючий державний бюджет, на що ці зміни стосувалися 300 мільярдів гривень. Сам міністр, який прибув, міністр оборони, міністр фінансів і прем'єр-міністр, кожен аргументували, що саме потрібно і чому депутати повинні проголосувати в редакції, яку подав Кабінет міністрів і, як то кажуть, трошки відредагував сам бюджетний комітет. Міністр сказав, що на 3 місяці цього року на Міністерство оборони потрібно 211 мільярдів гривень. У цю суму входять а. заробітна плата військовим, б. виплати родинам загиблих, і г. це є виплати військовим, які зараз лікуються, мають інвалідність. Тобто оця сума і частково сума піде також на певне з озброєнням. Але реально левова частка – це все одно це соціальні виплати. Тому ця сума – це, власне, на це. Структура Міністерства внутрішніх справ, туди додалося 79 мільярдів. Пані Оксано, це теж заробітна плата? Так, дійсно, ми розбиралися по кожних речах, по чомусь ми були згідні, по чомусь не згідні. Скажу вам чесно, якщо б ми досягнули компромісу з партією влади в перший день і зняли ті дискусії, які були, а саме велике надфінансування БЕБу, Бюро економічної безпеки, зменшення видатків на секретаріат Кабінету міністрів, на пальне для УДО, на якісь такі непотрібні речі, які там серіали, зменшення, ми би одразу цей документ проголосували, і, можливо, не було б тих історій до 12-ї ночі, коли депутати розглядають правки. Власне, це й було запропоновано на початку засідання. Однак не бажали колеги з монобільшості робити будь-яких поступок, тому, скажу вам чесно, за 12 годин розгляду законопроект змінився практично, можливо, на 5-7% від того варіанту, який він подався. А саме дійсно скорочено майже на 3 мільярди по БЕБу і так само по секретаріату скорочено. Ну, в принципі, оті речі, які ключові були, то вони скорочені. Пані Оксано, Міністерство соцполітики плюс 16,5 мільярдів, і тут, в принципі, більш-менш зрозуміло, це фактично соціальні виплати, так? Це пенсія і соціальні виплати, тобто це дві цифри. Далі, Міністерство стратегічних галузей промисловості 4,3 мільярда, тут поясніть, будь ласка, трішки більше. Дивіться, зараз буде дискусія, тому що, от, власне, ми маємо нове міністерство. Це міністерство повинно розвивати в країні, власне, воєнну промисловість. Тобто вони повинні дбати за те, щоб до нас заходили або державно-приватне партнерство, або держава будувала нові підприємства, заводи, де би виготовлялися боєприпаси, патрони, ракети. Тобто, власне, це їхні стратегічні цілі. Вони, власне, поки що похвалилися тим, що вони реформували Укроборонпром.
Ну, я би так голосно цим не хвалилась. Я би сказала, що вони почали щось міняти в Укроборонпромі в активну фазу війни. Тому що це така, знаєте, структура закореніла вона роками. Там, це структура, яка зараз має дуже велике фінансування. Чому потрібно її було реорганізувати і які виклики будуть стояти перед цим міністерством? Ну, найперше, це дійсно бюрократія, тому що вона там дуже велика. І для того, щоб по підприємству, яке готове бізнесу, яке готове сьогодні вкладати свої кошти в оборонну промисловість, які готові долучатися, дуже складно. Тому потрібно максимально швидко реагувати на тих людей, які готові прийти. Друге, дійсно, багато іноземних партнерів, особливо американські компанії, приїжджають до України для того, щоб розглядають можливості тут щось разом з українським бізнесом робити або з державою. Ми маємо на увазі все, що стосується воєнної промисловості, тобто в цьому напрямку. І третє, це є вже існуючі декілька заводів, які справді вже запрацювали і працюють в Україні. Тому завдання цього міністра – зробити все можливе для того, щоб ці продукти військові, вони не зосереджувалися в якомусь одному місці, а вони працювали розосереджено. Власне, на цю діяльність ми даємо кошти і десь розуміємо, що перевірити повністю, як вони використовуються, швидше за все зможе тільки оборонний комітет, бо він має цей гриф. На жаль, не всі комітети зможуть з цим розібратися, бо дуже багато питань, які належать цьому до цього міністерства, вони будуть засекречені. Але кошти виділили. Ключова левова частка грошей на це міністерство піде з 1 січня 2024 року і доповниться, власне, з 1 жовтня цього року. Це ці кошти військового ПДФО, які планують забрати з громад. Ми кажемо планують, тому що все ж таки зміни до бюджетного кодексу 137 не ухвалені. Хоча ж ми з вами розуміли, законопроект зміни до державного бюджету, який зараз ухвалений, без змін до бюджетного кодексу в парі не працює. Тому подивимося. І там знову ж таки буде дуже багато правок. Це ми тільки зайшли, ми будемо розглядати через тиждень знову дуже багато правок. Тому, власне, ці кошти би мали піти на Мінстратпром. А чи були запитання щодо дофінансування Міністерства закордонних справ на понад 1,3 мільярда гривень? Дивіться, Міністерство закордонних справ з цих коштів 71 мільярд піде на заробітну плату, а далі це на отримування дипломатичних місій і відряджень. Чесно вам скажу, з 1 жовтня у Міністерства закордонних справ вже були борги. Вони не могли сплатити повністю свої комунальні послуги і оплати приміщень наших консульств і посольств за кордоном. Тому ці кошти пішли, там немає чогось занадто багато, вони пішли на нашу дипломатичну роботу, а сьогодні ми розуміємо, що це один з таких дуже важливих напрямків. Тому депутати не мали фактично запитань саме до цієї статті видатків. Служба безпеки України – 4,2 мільярда, головне управління розвідки – 2,5 мільярди плюс. І фактично, думаю, тут певно теж питань не було. Правильно, пані Оксано? Ну, дехто пропонував для ВУРу виділити більше коштів, але ці правки не були підтримані. Міністерство освіти – 572 мільйони. Я так розумію, що це також заробітні плати, фактично та сама освітня субвенція. Це і тут є ще книжки, які міністерство обіцяло додрукувати 5-6 класам, які перейшли навчання за програмою НУШ. У них немає підручників, а ті підручники, які надрукувала ЮНІСЕФ за власні гроші, не покривають, ну, за грантові кошти, не покривають взагалі потреб в книжках. Тому дуже багато батьків змушені були з 1 вересня купляти своїм дітям підручники і витрачати на це власні кошти, а кошти десь в середньому на одну дитину, як 5-6 класу, в межах 1700-1900 гривень для того, щоб забезпечити необхідні підручники для дітей. Державна служба зв'язку та захисту інформації – це додатково передбачили українські парламентарі 570 мільйонів гривень. Пані Оксано, поясніть тут трішечки більше.
Ну, дивіться, дійсно, теж були різні дискусії, але щодо цієї структури, ви знаєте, перед війною це така була напівмертва структура, і, ну, вона працювала, але в час війни вона реанімувалася, тому тут в цьому випадку теж йдеться про те, що збільшився склад цієї служби і заробітні плати, і необхідні обладнання, і в принципі більше ні. Служба зовнішньої розвідки плюс 500 мільйонів гривень. Тут, певно, питань швидше за все не було. Управління державної охорони 530,5 мільйонів гривень. Ну, було питання до державної охорони, було питання до деяких статей видатків. Ми не розуміємо, чи це справді ця структура дійсно потребує всіх цих коштів, чи це якийсь резерв, тому що велика сума закладена на там витрати, на пальне тощо. І ми порахували, що на 3 місяці це хіба зранку до вечора поливати всі дороги, якими їздять там служби пальним. Тобто, на жаль, не було отримано до кінця чіткої відповіді на ці наші запитання. І Міненерго – це плюс 350 мільйонів гривень. Це фактично, я так розумію, що і заробітні плати, і певно, що створення резерву. Така собі підготовка до зимового періоду. Ну, тут є ще ті роботи, які мають кошти, які мати вони для того, щоб бути швидкими у придбанні певних швидких рішень. Ми маємо на увазі, що ми всі готуємося до непростої зими, і в нас мають бути оперативні кошти для того, щоб забезпечити мінімальні потреби в захисті. Ми розуміємо, що це не ППО, бо ППО і всі інші речі – це до військових. Але ми розуміємо, що є речі, які можна наші трансформаторні блоки теж захистити хоча б мінімально такими речами, як мішки з піском, як відповідні охоронні там речі. Ну, тобто і на це все мають бути кошти. Потім народні депутати перейшли до розгляду змін до бюджетного кодексу, який стосується так званого військового ПДФО. До цього законопроєкту надійшло більш як 9 сотень поправок. І, пані Оксано, то який все ж таки розподіл пропонується і що може бути вже після розгляду усіх правок? Ну, дивіться, я теж подавала правки. Я є прихильником того, що військове ПДФО не варто забирати від громад. Його можна структуризувати у плані статей, які можна як витрачати, але вже при зміні державного бюджету це було не враховано, тому я знаю, що є два варіанти. Я вам скажу, той, за який ми прагнемо, і той, котрий робочий від монобільшості. Представники, власне, від уряду і частина «Слуги народу», інші там депутати, які підтримують цю думку, вони вважають, що 10% ПДФО загального, яке надходило до місцевих громад, залишиться, але буде направлено тільки там, де є військові частини. Тобто 10% піде напряму на військові частини для того, щоб можна було їх отримувати всі із загального ПДФО. А все-таки військове ПДФО в повній мірі перейде на два міністерства. 50% цих коштів підуть на міністерство цифрової трансформації, де є міністр Федоров, і друга частина піде на Камишина, на Укрстратегпром. Це на те, щоб підсилювати і розвивати воєнну промисловість. Тобто і ці кошти заберуться з місцевих громад з 1 жовтня. Тобто заднім числом. Є ті, котрі кажуть, що не варто забирати заднім числом, бо це є пряме порушення закону. І тут однозначно, що треба вносити зміни, забирати з 1 листопада і рухатися далі. Тобто в останньому законопроєкті по внесенню змін до державного бюджету на цей рік взагалі прийняли з 1 жовтня, що абсолютно є не зовсім коректно щодо законодавства. Зрештою, не то, що не коректно, порушення. Тому є ті, що кажуть, все добре, але окрема правка з 1 листопада. Є інші колеги-депутати, це багато мажоритарників, які просять залишити це на місцях, оскільки на місцях розподілити ці кошти на переважно на тих хлопців, які мобілізовані з громад, які потребують дуже швидких рішень на фронті, а саме швидко отримати мавіки, автомобілі, шини на зимові
літні на транспорт, який вони мають, запчастини, обладнання до своїх машин, ну, якщо вони ламаються, швидкі ремонти, і дрони тощо. Ну, тобто всі ті речі, які вони швидше отримують від місцевих рад, ніж би вони отримали від Міністерства оборони. Тобто оце ідея, щоб залишити на місцях і витрачати 70% витрачати на військових і 30% на соціальні пільги для військових. От така пропозиція, і, власне, правків дуже багато, і ми будемо бачити, які будуть з них підтримані. Я думаю, що у нас ще як мінімум один робочий день цілий піде на правки, це 100%. Пані Оксано, і до інших законів. Отож, номер 163 – розширення форм надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. У цілому підтримали 310 народних обранців. Пані Оксано, розширення форм надання компенсації. А що додалося? Що вони можуть надаватися з міжнародної допомоги. Ну, тобто ці кошти напряму міжнародні донори можуть давати як компенсацію. Це додалося, тому що ви пам'ятаєте, у нас що прийнято? У нас прийнято будівельні сертифікати і певні суми коштів на відбудову. Наприклад, одна сума встановлюється по акту по квартирі, друга по будинку. І людина може взяти якимось будівельним сертифікатом, а можна оплатити послуги самого будівництва. Тобто самі гроші тобі на руки, там, наприклад, 1000-10 000 гривень, ніхто не дає. Це відбувається в такій формі. Я вам скажу чесно, наразі система відновлення взагалі житла дуже буксує, тому що ми розуміємо, що ми беремо досить високі запозичення, внутрішні запозичення, які ми беремо на війну, що складають 19%. Також ми кредитуємося і отримуємо допомогу Міжнародного валютного фонду, Світового банку. І, тобто ми додали можливість напряму ще іноземних донорів. Вони, до речі, дуже часто кажуть, що вони самі хочуть через різні громадські структури контролювати кошти. Ми не проти. Ми головне за те, щоб всі допомагали і будь-які доступні форми ми готові голосувати. Номер 139. Спрощення процедури списання військового майна у цілому підтримали 302 народних обранці. Пані Оксано, поясніть детальніше, як відбувалося от до цього моменту, як тепер буде від цього моменту? Дивіться, в нас зараз є дуже величезні черги на списання використаного майна. От, наприклад, якщо ми візьмемо ті ж самі дрони. Значить, є єдина база, яка коригується, куди вносять всі структури, дані, які мають дрони. Ті дрони в них на балансі. І якщо в них цей дрон, ми розуміємо, що це розхідний матеріал, там, чи автомобіль, тощо, ну, буде знищений в полі бою, то вони зобов'язані були подавати відповідні рапорти. Ці рапорти йдуть у відповідну службу, яка зобов'язана нести цій електронній базі, яка є централізована, вона повинна внести це в базу. І дуже часто так бувало, що це все тормозилося, і це було дуже довго. В цьому законопроекті ми з одного боку спрощуємо, але з другого боку ставимо терміни. Тому що зараз всі нарікають. Ті, що в міністерстві нарікають, що вони так подали, вони не так внесли, що вони вносять цілодобово. А ті, що військові частини на місцях скаржаться, що вони пишуть дуже багато листів, і ця історія надовго. Тому зараз є дуже чітко. В два не пізніше двох днів ви вносите. Якщо ви внесли, ви маєте аргументувати, чому. Якщо аргументи не є суттєві, то це відповідно там штрафи для командирів. Ну, тобто дуже спрощена форма, ти швидко вносиш, але ти зобов'язаний швидко реагувати. Тобто, взагалі ця проблема назріла. Я вам скажу чесно, дуже багато чого військові і не хочуть ставити на облік. Але якщо раніше багато волонтерських речей можна було їм передати, знаєте, під фото і фото-відеозвіт, то зараз, після того, коли всі волонтерські організації як це посмакували перевірки різних правоохоронних органів, без
актів і без різних документів ніхто не хоче вам віддавати техніку чи будь-що. Тому її треба для того, щоб отримати, дійсно треба ставити на баланс. А ми розуміємо, що вона швидко знищується. Відповідно, взагалі цей законопроект був давно назрілий, і ми сподіваємося, що він буде робочий. Якщо ми побачимо, що він не робочий, я не бачу нічого поганого, щоб за декілька місяців знову його відкоригувати. Притягнення до відповідальності за булінг, цькування дітей за межами шкіл, тобто у гуртках, спортивних секціях тощо, за основу то підтримали 313 народних депутатів. Пані Оксано, правильно розуміємо, це фактично доповнення до того законодавства, яке вже працює у цій сфері? Так, це є в основному захист дітей, які потерпають від насильства. Для того, щоб діти були захищені, щоб їхні права були захищені, вони мали право куди звернутися. Взагалі, я вам скажу чесно, нам потрібно сьогодні мати в цьому такий, знаєте, виважений, здоровий позицію. Перше, ми маємо зрозуміти, що не мають бути ущемлені права дитини, але і мають бути на високому рівні права педагога, вчителя, тренера. Тобто, щоб інколи так не вийшло, що дитина управляє тренером. Друге, якщо хороший вчитель чи хороший викладач, з усіма такими конфліктами він їх має бачити і розбиратися. Бо теперішня ситуація, коли ви розумієте, за будь-яких обставин в школу внутрішніми переписками між собою починають з'ясовувати стосунки батьки, все крім конфлікту між батьками – це ні до чого не призводить, знаєте. А вчитель, він що зробить? Ну, він вирішив питання, передав справу батькам. Зрештою, і батьки несуть відповідальність за дітей, в тому числі адміністративну, і не тільки, до повноліття. Тому в даному випадку однозначно права дитини мають бути захищені, як і сподіваємося, ви знаєте, сьогодні непроста ситуація в нас із хорошими педагогами. Тому що якщо у частині з них відкрита дорога, якщо ми говоримо про жінок за кордон, то вони багато хто туди їдуть, а наше завдання – вберегти сьогодні вчителя, навіть при тому, що ми не можемо сильно підняти йому заробітну плату. І останніми вже такими часами не секрет, що вчитель отримує набагато меншу зарплату, ніж отримує там учень чи студент, який там, не знаю, займається CMM або ще чимось. Тому тут, звичайно, що має бути рівновага. Ще також ми будемо мати, можливо, нові питання. Це питання конфліктності, що стосується насильства через агресію і емоційний стрес великої кількості дітей через війну, через відсутність батька, який на фронті. Тому не завжди агресію треба сприймати як щось негативне, треба старатися ці конфлікти згладжувати, бо дитина переважно вона сигналізує цим, що в неї є якісь проблеми, і не завжди ці проблеми вона може вирішити вдома. Тому, звичайно, що безпека дитини в першу чергу, як і емоційна, фізична, так і безпека така сімейна. Пані Оксано, і наступне дуже цікаве, насправді. Чому цікаве? Бо ми з вами про це говорили, якщо я не помиляюся, ще навесні минулого року. І фактично ми тоді обговорювали саме конкретно це питання. Далі от просто поясню, яке. У Раді зібрали понад 226 підписів за закон про заборону Московського патріархату. Кілька тижнів тому спікер парламенту Руслан Стефанчук заявляв, що голосів за такий закон серед нардепів немає. Пані Оксано, то є чи немає? І я, якщо не помиляюся, ми про це з вами дійсно говорили ще в квітні минулого року. Так, ви знаєте, я хочу сказати, що голоси насправді в натяжку вони є, їх можна, як то кажуть, дотиснути. Головне політичне бажання. Ми показали спікеру цими підписами, що голоси є. От підписи. Ваше завдання – включитися, включити вашу політичну волю, зрештою вам, як спікеру Руслану Стефанчуку, сказати вашу особисту думку. Ну, ви ж спікер, ви можете багато чого зробити. Головне – бажання, ми навіть десь так казали, що це от, якщо спікер проведе законопроект про заборону Московського патріархату і не буде слухати всіх тих, які йому кажуть, ні, не треба, не на часі, це питання, яке дуже болюче, це питання, яке щось там
розколить суспільство. Ні, повірте, це питання, яке дозволить нам врегулювати ті проблеми, які задавлені роками, які призвели до масових проблем у свідомості великої кількості людей, яких зубували в цих церквах. І це буде його історичне рішення. Я сподіваюся, що він піде на це історичне рішення, по якому його запам'ятають всі майбутні покоління, і буде прийнято політичне рішення в Офісі Президента. Бо ми розуміємо, що сам спікер, він не вирішує ці питання, це вирішують там, в Офісі Президента, і кажуть, готові ми на цей законопроект чи не готові. Я вам скажу навіть ще інше. Тому ці підписи, навіть, до речі, вже у п'ятницю зранку їх було 230, як то кажуть, люди оживилися. Ми ще не опублікували до кінця, знаєте, хто, а взагалі громадська думка зараз така активна, депутати на неї реагують. То скажу, хто не хоче підписувати. Чомусь не хочуть підписувати народні депутати з прифронтових територій. З тих територій, де постійно йдуть обстріли, з тих територій, де велика загроза вторгнення, де ті території, які були в окупації, з ними є реальна проблема. Тому що там Кіровоградщина, теперішній Кропивницький, там та територія Харківщина проблемна досить, дуже. Частина Вінничини, але в принципі вінничанами практично багатьох переконали. З Черкащиною є питання. Розумієте, тобто це насправді не тільки ми говоримо там про Одесу чи щось інше. Тобто ми говоримо про такі території. Ну і з Закарпаття 50 на 50, які одні сказали, що так, другі сказали ні. Бо ніхто з родини не зрозуміє. Ось, тобто є дуже багато різних аргументів, але я переконана, що при правильній подачі інформації і про політичному рішенні так, тоді ці голоси однозначно будуть, і ми сподіваємося, зрештою спікер має відреагувати на цей лист, ми його зареєстрували. Тут ще велика подяка і двом моїм колегам, Юлії Клименко і Олексійчуку Олександру, за те, що вони дуже активні теж були і особливо переконували ту частину велику монобільшість, щоб вони все ж таки допідписували цей законопроект. Я перепрошую, щоб попідписали ми підписи щодо того, щоб включити цей законопроект про заборону в порядок денний. Сподіваємося, продовжуємо тиснути, як то кажуть, депутатів добрими переконаннями і публічним висвітленням списків. Пані Оксано, і ще буквально одна хвилиночка вашого часу. Якщо я не помиляюся, президент Зеленський саме з трибуни в Верховній Раді заявляв про духовну незалежність українського народу. Сподіваємося, що все-таки це рішення буде. Але дещо про інше. Якщо, можливо, знаєте цю інформацію, скільки загалом законопроєктів вже чекають розгляду саме щодо заборони Московського патріархату, починаючи от від часу повномасштабної війни? Там, певно, більше десятка. Менше таких активних 5, які є. Тобто це не можна їх швидко розглядати. Є ті, котрі підтримані комітетом, є не підтримані. Є, наприклад, є мій законопроект. Я його саме на початку березня 2022 року подала. Він такий ширший, конкретніший. Є законопроект колеги з «Голосу», в них там дуже розмито, ну там буквально пару речень. Є наш спільний законопроект. Є урядовий, і є навіть пропозиції від СБУ, які пропонують, зараз надійшов лист від Малюка, голови Служби безпеки, які просять їм змінити, внести зміни в Кримінальний кодекс, в одну з статей, де написати, що якщо керівник власне церкви, яка була запідозрена там, в шпигунстві, в політиці, пропагуванні політики ворога, то тоді і він, власне, йому він засуджений, і йому це визнано, що він, власне, порушник і злочинець по цій статті, то релігійна організація, якою він керує, вона припиняє своє існування. Бо ми розуміємо, що це дуже точковий підхід. У нас сьогодні реально проблема, яка, ну, не факт, що в Чернівцях і в Закарпатті ви там знайдете того, хто буде напряму агітувати
там, щоб агітуватися до статті кримінальної, так? Але вони ведуть свою роботу. Вони мають там тайну сповіді, де вони промивають мізки своїм. Вони постійно у тісному спілкуванні з людьми. Тобто це питання такої теж хитрої диверсійної роботи, яку вони проводять. Зараз вони напряму це не роблять, але вони продовжують з цими зазомбованими людьми працювати. І я вам скажу чесно, у нас є люди, в яких, наприклад, діти воюють, і вони йдуть там молитися. І коли їх питаєш, чому так, ну, бо ми все життя так робили. Ну, тобто з цим так не просто буде. Це не спрацює там одною кнопкою. Але ця кнопка потрібна задля того, щоб зупинити розвиток цієї ФСБшної структури і рухатися далі. Без цього ми не зможемо рухнутися. Ці точкові зміни не дадуть того рішення, яке би ми хотіли з вами отримати. Знаєте, в нас сучасне молоде покоління, зараз запитаєш їх про комуністичну партію, наприклад. Там наших дітей. Вони не розуміють, що це, а чому? Тому що колись вистачило політичної волі ліквідувати цих комуністів і забути за них. Якщо ми постійно з цим бавилися, і бачите, і нічого, вони фактично зникли, розсіялися, їх нема. Так само і можна зробити з Московською церквою. Повірте, за декілька років ми будемо мати добрий результат. Сподіваюся, в цьому парламенті вистачить розуму, сили, мудрості, і ми таки це зробимо. Пані Оксано, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Взаємно. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Оксана Савчук, народна депутатка України.